Прогноз погоди на вівторок, 9 травня. Схід сонця 5 година 22 хвилини, захід 20 година 14 хвилин. Місяць у Скорпіоні, 14-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – -3.1 в Миколаєві був зафіксований у 1999 році, а найвищий – +30.8 у 1985 році. А ось якою буде погода 9 травня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 9 травня 2017 року у Миколаєві та області протягом дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Вітер північно-західний від 3 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск падатиме. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 751 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 52%. В Миколаєві нічна температура +13 градусів, а в день +19 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується +12, +14 градусів, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках від 15 до 19 градусів тепла. Це був прогноз погоди.